Вітаю, друзі! Ну що, поки лідери всієї свободної Європи радісно фоткаються перед відкриттям 8-го саміту Європейського політичного співтовариства в Єревані, то Путін в цей час сидить десь один в бункері і слухав доповіді про те, як український безпілотник влетів до елітного житлового комплексу на вулиці Мосфільмівській, всього за 6 кілометрів від того місця, де на Червоній площі йому 9 травня приймати парад. І це ставить головне питання. Чи буде удар, чи ні? Чи зможе Путін провести парад, чи ні? І що може Україна отримати, якщо ж все ж таки домовляться? Які сценарії найімовірніші? До речі, дам невеликий спойлер. В Москві до усрачки бояться, ні, навіть не наших дронів, а те, що Україна зможе повторити операцію «Павутина» на Червоній площі. Павутина 2.0. Москва чекає? Почнемо з того, що все почалося з пропозиції російського диктатора Путіна, коли він звернувся до президента США Трампа з проханням припинити вогонь під час параду, тільки для параду. Україна сказала, що не проти припинити вогонь. А парад, який парад? 8 травня Україна згадує жертви Другої світової. Що там 9 травня відбувається, ми не розуміємо. Тому, якщо хочете припинення вогню, воно повинно бути довготривалим. І це, до речі, зараз те, про що кулуарно намагаються домовитись. Чи вийде, чи ні, побачимо. Але чим більше за останні дні буде прильотів по Москві, тим більша вірогідність того, що домовленість буде досягнута. Це, до речі, оце звернення до Путіна до Трампа, це не лише ознака слабкості з боку Путіна і таке визнання певної поразки, бо проголошуючи, що він бореться в Україні проти американського імперіалізму, він звертається до американського імперіалізму з проханням, дайте, будь ласка, провести парад. І знаєте, оскільки він дуже любить ці паради, це для нього така ознака стабільності і перемоги, то він хотів би отримати можливість провести його без ексцесів для того, щоб показати, ми змогли, а схоже, що можуть не змогти. При цьому Путін дуже добре розуміє, як буде виглядати він перед всіма партнерами, а не тільки всередині країни, якщо будуть вибухи у Москві під час параду. Саме тому сьогодні у Москві виставили і блокпости, оточили Кремль кулеметниками через загрозу атаки БПЛА під час параду. Встановили величезну кількість різних засобів для РЕБу. Ви навіть не уявляєте, читаючи звіти деяких наших служб, і не тільки наших, до речі, я бачу, що на Росії знатно обісралися. І це переляк, це справді переляк. Силовики також перекрили вхід на Червону площу, де має пройти парад і очікується виступ президента Путіна. Це найцікавіше. Більше того, перевірка даху навколо всього, що може, від ГУМу до всього там, що є на Манежці, постійно. Чому? Тому що, ще раз кажу, вони чомусь вирішили, що Павутина 2.0 так і відбудеться. І тут я нічого не можу сказати, але якщо щось виглядає як качка, якщо щось ходить як качка і крякає як качка, то це і є качка. Може, не просто так вони перелякані. Може, саме тому зараз можуть домовитися про довготривале припинення вогню. Або парад буде дуже веселий. На стінах і будівлях Кремлі, щоб ви розуміли зараз, включаючи Спаську вежу, розмістили бійців з кулеметами і снайперськими гвинтівками. Там хоче виступити окремо сам Путін і зробити якусь гучну заяву. Але зараз все складається так, що може і не виступити. До речі, російське Мінвбивство раніше повідомляло, що парад перемоги в Москві вперше з 2007 року пройде без військової техніки. А прес-секретар і говорячи вуса Кремля Пісков пояснив, що скорочення форми визвано оперативною ситуацією та загрозою зі сторони ЗСУ. Тож вони від Києва за 3 дні дійшли до ситуації, коли перелякана ховається на Червоній площі і не хоче виводити туди техніку, розуміючи, що не встигнуть її прибрати, якщо будуть прильоти.
До речі, одночасно Росія вже не знає, що робити, і не тільки звертається до Трампа, а й пригрозила Україні відплатою, якщо під час параду в Москві 9 травня будуть провокації ЗСУ. У разі провокації ЗСУ під час параду перемоги 9 травня ми заздамо ударів відплати. Відповідь буде невідворотньою, удар стане дуже серйозним і кратним, заявив член Комітету Держдури Російської Федерації з оборони Андрій Колєснік. До речі, він і раніше багато що заявляв і відомий тим, що дуже любить прибухнути. Мабуть, тому і заявляє, як і Дмитро Алканавт Медведєв, він долає 0,7 Фінляндії і після цього виходить в ефір. До речі, він додав, що Зеленський знахабнів, те, що він рулить Євросоюзом, через це Колєснік запропонував здійснити превентивний удар по місцях, звідки можуть прилетіти дрони. Ще раз нагадаю, ЦУМ, Спаска, Охотний ряд, та там багато місць в Москві, де можуть ще встановити ці автівки. Їх, до речі, зараз перевіряють і шукають, але поки знайти не можуть. Але щось російські спецслужби впевнені, що така операція може відбутися. Тому бити треба не тільки по Вороніжу, а ще й по Москві. Самим росіянам. Ну, щоб впевнено і превентивно. До речі, вчора, і позавчора, і позавчора величезна кількість була мемів про те, що там на Червоній площі накрили все сітками. Так, звісно, це фотошоп або ще й не знаю, але сама ситуація вже не виглядає неймовірною. Після крейсера Москви, після операції Павутина, після Туапсини антидронові сітки на Червоній площі виглядають як логічний результат, від який пройшла Росія від початку Києва за 3 дні до захисту військового параду в Москві від комарів з українських біолабораторій. Єдине, що цікавить, а це точно в них все йде за планом, бо мені здається, що Гойду та движуху вони якось інакше уявляли, але це вже їх проблема. При тому, за останні дні росіяни звітують про те, що збили то 117 українських безпілотників, то 200. Всі вони були збиті на територіях Астраханської, Білгородської, Воронізької, Волгоградської, Калузької, Курської, Липецької, Орловської, Ростовської, Рязанської, Саратовської, Смоленської, Ульяновських областей. Це може бути тестування системи оборони, намагання виснажити її, намагання виснажити систему оборони, щоб були збиті максимальна кількість дронів російськими заходами, а далі по тунелю зможуть пройти ті дрони, які повинні пройти. Або ракети. В будь-якому випадку історія показує, що може бути все, що завгодно. До речі, один дрон дійсно зміг пробитися скрізь щільне ППО Москви і влучив житловий будинок за адресою вулиці Мосфільмівська, будинок 8. Я про це казав. І добре, що замість двушечки на Москву відправили дрон. Добре, що нарешті почали бити по Москві. Добре, що українські дрони почали пробивати ППО Москви. Погано, що бити почали ще тоді, коли владі знадобилось хоч щось, щоб відволікти увагу від плівок Міндіча. Тому дуже добре, що долетіли. Сподіваюсь, що або росіяни погодяться на тривале припинення вогню, або 9 травня буде в них вибухове, але я впевнений, що якщо не домовиться, то 9 травня в Москві запам'ятають надовго. А те, що прилетить до них на Червону площу, ну, багато хто побачить. Цього, до речі, чекає вся країна. І, до речі, всі країни, багато інших країн цікавляться, як це все відбудеться. А ще країна цікавиться від Володимира Олександровича, чи коли він дасть відповіді на запитання, хто ж такий Вова і Андрій, яким будують будинки в династію, чому не зняти з посади секретар РНБО Умєров, який є на плівках Міндіча, чому він ще не отримав підозри в корупції в Держзраді, як сталося, що наглядова рада Державного Сенсбанку була сформована Міндічем, Цукерманом та іншими учасниками цього ЗУ, чому голова Пишний допустив це разом з міністром фінансів Марченко, і чому вони ще на посадах, ну і головне, як Зеленський планує вирішувати цю кризу, і чи буде і далі ця організована злочинне угрупування займатися корупцією і заважати перемагати Україні та бити по Москві постійно, а не тільки тоді, коли треба відволікти увагу. В будь-якому випадку 9 травня близько-близько. Тому росіянам варто погодитися на довготривале припинення вогню, а Україна від цього тільки виграє в будь-якому випадку. Дивимось уважно, слідкуємо за процесами. Повірте, воно того варте. І сподіваємось, що все нам вдасться.
Дякую, що дивились, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що не забуваєте підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Дякую вам за це. Це надважливо. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України таки було гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.